Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гривенчук. Ну що ж, наразі говоримо про таке, а саме рятувальники Дніпра підбивають підсумки цього року. Сьогодні в наших гостях Данило Білоножко, начальник відділу забезпечення заходів із попередження надзвичайних ситуацій Дніпровського району головного управління ДСНС в області. Пане Данило, я вас вітаю. Добрий день. Ну що, давайте почнемо з того, що, наприклад, прямо зараз рятувальники теж так ліквідують пожежу. Де та що відомо про неї? Так, на теперішній час відбулася пожежа у місті Дніпро за адресою вулиця Нахімова. І в даний час вогнеборці ліквідують дану пожежу. Що відомо, що в житловому будинку горить гараж, загиблих, травмованих немає. Це така вся інформація на теперішній час. Ну, більше інформації ми, власне, побачимо скоро від прес-служби ДСНС у Дніпропетровській області. Ну що ж, повертаючись до підсумків, скільки ж пожеж за цей рік у нас в нашому місті відбулося? З початку року по теперішній час на території міста трапилось 2172 пожежі. Порівняно з минулим роком ця цифра стала меншою, скоротилася на 600 пожеж. На даних пожежах загинуло 52 особи, травмовано 38 осіб, з них 6 дітей. У екосистемах відбулося 477 пожежі. Саме у житловому секторі відбулося 643 пожежі. Врятовано на пожежах було 33 особи. А розкажіть, так, у нас є пожежі в побуті, пожежі в лісосмугах, екосистемах. В залежності від пори року, наскільки так от більше пожеж трапляється, наприклад, влітку саме в лісосмугах? От якщо їх вирізнити по сезонам? Ну, дивіться, по сезонам, якщо відрізняти, то навесні, літом більше відбувається пожеж у екосистемах, у лісових смугах, тому що багато сухостою, який люди самі випалюють. До речі, також дуже висока температура теж собі спричиняє пожежі. Також у житловому секторі пожежі більше виникають у зимовий період, коли люди починають більше отаплювати свої домівки. Але без того на протязі року також трапляються пожежі у житлових будинках із-за того, що наші люди порушують правила пожежної безпеки в побуті. Повертаючись до теплого сезону, також надзвичайник рятують людей, які так от на водоймах. Але не всіх вдається врятувати. Чи є цифра, скільки людей загинуло на водоймах в цьому році? Ну, дивіться, цього року, на жаль, на водоймах загинуло 22 особи. З них двоє дітей. Це трапилось і влітку цього року, і на початку року у зимню пору. До речі, давайте поговоримо. У нас ось замерзає, так? Замерзла вже крига, рибалки вийдуть на лід ось-ось, а мабуть вже вийшли. Чи є випадки та виклики вже от саме порятунку рибалок? Чи поки ні? Ну, на щастя, ще таких викликів не було, бо крига не у всіх містах ще стала твердою і такою, що можливо вийти на річку. Тому поки що таких випадків не було. Давайте, і будемо надіятися, що і не буде. Люди в нас будуть чемними і берегти своє життя. Давайте, користуючись нагодою, нагадаємо, в яких місцях краще рибалити, а в яких краще не рибалити, чи взагалі варто йти на лід рибалка? Ну, дивіться, на лід треба йти, коли вже дуже промерзне сама вода, хоча б 15 сантиметрів, щоб була товщина льоду.
Дійсно, заборонити людині йому його поклику ніхто не зможе. Людина завжди захоче піти на зимню рибалку та зловити рибу. Тому краще виходити на місця, які знаходяться біля місць, де знаходяться рятувальники, також на місця, де крига вже більш застигла. Ось така ситуація. Ну що ж, повертаючись до підсумків року, які найрезонансніші були пожежі? Найрезонансніші пожежі в нас всі, де, на жаль, гинуть люди. Тому всі пожежі, які були, на яких були загинуті люди, вони для нас резонансні. Останні такі, що є на слуху, це, наприклад, пожежа на проспекті Слобожанському на даху житлового будинку, в якому було травмовано людей, також дітей. І якби рятувальники вчасно не загасили пожежу, то пожежа могла б дуже зробити велику шкоду майну людей, які там проживають. Також пожежа, яка трапилась на вулиці Русанівській у будинку для літніх людей, в якому від чадного газу загинуло 5 осіб. Також були пожежі на вулицях Абхазській, Чехова, Академіка Янгеля, Лізи Чайкіної, де також 2-3 особи гинули під час пожежі. Також була, пам'ятаєте, така резонансна, здається, був вибух в будинку, там, де пара подружніх пенсіонерів загинула. Так, це було на Шміт, на вулиці Шмітта. Так, була також ця теж пожежа, і, уви, там загинуло також 2 особи. Попри загибелі, так, от повертаючись, наприклад, до пожежі на Слобожанському, на даху будинку, тоді, здається, рятувальники 11 людей точно врятували, як мінімум. Так. Бабусі там виносили на руках. Так, дійсно, наші працівники долучилися до евакуації людей і на своїх руках евакуювали людей з квартир, які були у зоні ураження. Скажіть, а як там найчастіше от люди реагують на те, коли їх рятують? Вони це сприймають як от факт, що ви повинні, або ж як треба взагалі? Дякують, аплодують? Ну, в більшості таких ситуацій люди дійсно дякують, але бувають моменти, коли людина ще у шоковому стані, тому вона просто не може подякувати, але в її душі, усередині, я вважаю, слова вдячності для рятувальників також є. Ну, більшості часу це подяка. Також, як мінімум, скільки котиків було врятовано за цей рік рятувальниками та знято з дерева. Ну, це така інформація. Містяни люблять такі новини, так. Це така інформація. Трошки скрита. Такої статистики не ведеться, скільки котів. Однак ми справді бачимо, і ці новини дуже всіх тішать. Питання в нас є. Після такого лірічного немножко вступлення хотілося б услышати несколько сухих таких цифр. Наскільки достатньо зараз фінансово і матеріально обезпечені служби МЧС? Ну, пожарні частини, спасателі, це перший вопрос. І плануєте ли увеличение выделенных средств и материальных, ну, каких-то техники новой, поступает ли новая техника? Я зрозумів запитання. Дивіться, наші підрозділи забезпечені автомобілями, знарядженнями для ліквідації, гасіння пожеж, приймання у ліквідації ДТП. Вони свою функцію виконують кожен день. Але дійсно хочеться ще, щоб було більш краще покращення, адже інколи все обладнання
виходить із строю, тому його треба замінювати. І ми бажаємо, щоб у нас було трішки забезпечення краще, ну, на достойному рівні. Те, що планується, я на це не можу відповісти, воно планується із року в рік, але це все робиться на вищих, у вищих кабінетах. Я це просто не розумію, ну, не знаю, в мене немає такої інформації, що планується, які кошти виділяються. На це питання я вам чітко не відповім. Давайте, власне, перейдемо до профілактики. Наприклад, профілактики на телебаченні. І звернемось, нагадаємо містянам елементарні правила поводження з електроприладами, як зробити, аби в будинку не було біди. Ми про це говоримо кожного разу, і я вважаю, треба говорити і надалі. Я з вами повністю згоден. Наші співробітники кожен день проводять роз'яснювальну роботу з усіма верствами населення, починаючи від малечі до літніх людей. І кожен день нагадують про правила пожежної безпеки у побуті. Що я хочу нагадати, це про правила пожежної безпеки у побуті, а саме використання електроприладів. Кожен електроприлад повинен бути сертифікований. Він повинен підключатися у справну розетку. З'єднання його повинно бути справним. Також всі електронагрівальні прилади, всі прибори повинно проходити технічне обслуговування для того, щоб розуміти, на якій стадії перебуває знос даного обладнання. Також всі розетки, вимикачі повинні бути встановлені на негорючій основі та бути справними. Ні у якому разі не можна їх використовувати при пошкодженні. Також не потрібно використовувати несертифіковані подовжувачі. Це, як би так сказати, у простонароді переноски. Для того, щоб їх використовувати, їх бажано купляти у спеціальних магазинах, які предоставляють сертифікат на дану продукцію. Також, коли люди всі лягають відпочивати на ніч, тому що більша частина пожеж у побуті трапляється саме вночі, треба все вимикати з розеток, всі електронагрівальні прилади, всі побутові прибори. Якщо електронагрівальні прилади все ж таки використовуються, то вони повинні знаходитися у кімнаті, де знаходяться люди, та розташовуватись не менше, ніж 30 см від горючих матеріалів. Що ще хочеться двері сказати? Двері зачиняти, так? Так, двері треба зачиняти для того, щоб, якщо у якійсь кімнаті трапиться пожежа, щоб дим не встиг зайти до кімнати, в якій знаходяться люди, і людина мала час для того, щоб або евакуюватися з тієї кімнати, або викликати службу порятунку за номером 101. Це, до речі, також така інформація, номер телефону, бо дуже багато мешканців міста не знають номерів виклику екстрених служб. Вони їх путають або взагалі не знають. Тому така буває причина, що за незнання даних номерів втрачається час на рятування людей та їхнього майна. Угу. Тут також окрема тема, коли є хибні дзвінки до ДСНС. Так? Нагадайте, будь ласка, батькам, що вони провели в котрий раз бесіду з дітьми, що не можна просто так дзвонити до ДСНС та говорити, що пожежі якої немає. Це така теж тема, яка має ситуацію в житті, бувають виклики, так називаємо, хибні, але це роблять не тільки діти, але бувають і навіть дорослі люди. Хочеться нагадати, що якщо трапляється якийсь виклик за номером 101, то служба порятунку реагує на даний виклик і направляє до місця виклику автомобілі з особовим складом. І по прибуттю на даний
виклик, становиться, що це вже хибне, нічого там не трапилось, люди просто пожартували. А в цей момент в якомусь іншому місці трапляється якась негода, лихо, і людям дійсно потрібна допомога. І поки доїде інша техніка, це все буде час і може загубити людське життя. Тому тут немає нічого смішного, щоб зателефонувати, подивитися, як приїде пожежний автомобіль. Краще звернутися до ДСНС з проханням, щоб в їхні там навчальні заклади вчаться діти, направили пожежний автомобіль і провели роз'яснювальну роботу і показали, як їздив цей автомобіль і що в ньому є. Так, от, до речі, зараз дуже популярно, начебто, мінувати школу, але це вже окрема тема зовсім. Рятувальники рятують життя людей кожного дня. Однак це не всі добрі справи, які вони роблять. Так, я про благочинність. Розкажіть, що за цей рік вдалося зробити? Дивіться, ми кожне свято, яке святкується в нашій країні, їздимо до дитячих будинків та вітаємо дітей, які проживають в даних закладах, з цими святами. Привозимо різні солодощі, якісь речі. Тому більшість наша схиляється до того, що направлена до того, що ми піклуємося і проводимо дані заходи з дітьми, які втрапили в таку ситуацію, що вони перебувають у таких будинках. Безпосередньо, до речі, на минулому тижні ми тільки з рятувальниками говорили про скриньку добра, яка так до Дня Святого Миколая проводиться така акція від рятувальників Дніпра, коли кожен містянин мог долучитися та принести якісь солодощі чи якусь канцелярію для дітей та сімей, які цього потребують. От, власне, з Днем Святого Миколая дітки були рятувальниками поздоровлені. Це остання така подія, яку відвідали ми і зробили для дітей. Ми вам дуже дякуємо, що сьогодні до нас звітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Данило Білоножко, начальник відділу забезпечення заходів із попередження надзвичайних ситуацій Дніпровського району головного управління ДСНС в області. Власне, ми підбивали підсумки, так, скільки було пожеж за рік, про добрі справи. Та нагадали правила поводження з електроприладами. Бережіть свої оселі, бережіть себе. Я вам бажаю гарного вечора. Мене звати Анна Горбанчук. До побачення.